етап чемпіонату України з автораль. Цей чемпіонат України у нас всі класи автомобілів представлені, в тому числі повноприводні ралійні боліди. Місце у нас Борислав, східниця Борислав, це супер спешл. Це, умовно кажучи, є спецділянка змагання для публіки, для глядачів, де зручно локація є глядацькі, фотолокація, щоб можна було побачити, бо ралі такий вид автоспорту, який насправді дуже цікавий за керма і дуже складно його побачити як глядач. Чому? Він проходить в лісі, на спецділянках, на спецучастках, які тяжкі для доступу, і там не завжди є локація для місця. Тому перший етап завжди, на кожному етапі перший док, перша спецділянка робиться для глядачів, супер спешл. Тобто ми вибираємо локацію, де є доступ для глядачів, автомобілями, пішки, люди можуть зібратися, і це дійство побачити зблизька максимальна кількість людей. Листово такий супер спешл у нас тут відбувається. Так? Скільки ми це робимо за підтримки облдержадміністрації, дуже такої потужної. От у нас керівництво є перші особи, які насправді по місцю все допомагають. Дуже тим задоволені і щиро то кажу, тому що зараз є складна ситуація в державі. Дуже-дуже було складно організувати етап насправді. І на Західній Україні у нас така є трохи замаскована вата, насправді не всі розуміють, що етап чемпіонату України це не є веселі старти, це не є комерційні змагання, і насправді це питання якоїсь власної гідності для нас, так, для українців, для спортсменів провести навіть такий момент. Але усвідомлюючи ситуацію з військовими діями, зато ми, звичайно, змістили акценти зі змагальної частини, звичайно, на соціальні моменти. Тобто вчора в нас у Львові є частина, насправді легендарна на сьогоднішній день, це 80-та десантна штурмова бригада. Ми хлопців, які тільки вернулися з бойових дій, вчора привезли. Вони так трохи переключилися насправді на мирне життя, поспілкувалися з спортсменами, з людьми. Активісти серед спортсменів у нас є теж насправді дійсно хороші люди, такі, по праві сказати, з великої букви люди. Вони посадили свої машини на штурманські місця наших воїнів, провезли їх. Хлопцям було дуже цікаво, тому що насправді вони ризикують життям, і так би екстрім, то для них вже не екстрім, можна сказати. Але це дещо інші відчуття, дещо інші емоції, інший адреналін. Ми були, по-перше, дуже було приємно, що їх цінять, що люди усвідомлюють, що ми маємо мирне небо і маємо можливість проводити змагання, так? Пити каву, ходити, дивитися, дихати свіжим повітрям, за рахунок того, що кращі сини України там віддають своє здоров'я і життя і тримають оборону, тримають наш кордон. Це дуже важливо, і мета цього була. Це був не піар, а насправді це був меседж для суспільства, що підтримує своїх хлопців. Моральна підтримка насправді дуже немаловажна. А для наших хлопців просто якісь створити їм зону комфорту, вони повернулися зараз відпочити, підлікуватися, щоб не розуміли, що вони нам потрібні, ми їх любимо, підтримуємо і все, що від нас залежить, це зробимо. Це соціальний меседж був змагань. Так? Щодо спортивної частини, сьогодні в нас є супер спешл, урочисте відкриття, завтра на асфальті, що немаловажно, бо насправді більшість ралі у нас проводиться на гравії. Завтра будуть змагальні участки в районі Східниці по гравію. Трьохмірні доріжки дуже цікаві. Насправді, у нас спортсмени, які їздять на міжнародні змагання, є окремі українці, які в чемпіонаті світу з авторалі виступають, навіть на техніці класу UFC. Так от, топ-пілоти говорять, що доріжки надзвичайно цікаві, трьохмірні. Зв'язки поворотів, лівий, правий, через перекат, дуже такі технічні, вимагають тонкого, акуратного пілотажу, плюс траса цікава тим, що вона під 4-5 передачу, ти йдеш швидко, навіть під 6, якщо коробка не кулачкова. Тобто люди йдуть там місцями 200, в ралі це велика швидкість. Тому траса з точки зору спорту дуже цікава, дуже складна. Машина поїде. Коли ти приймаєш участь в цьому ралі, то це ти не тільки очки в копілку приносиш, а й підвищуєш суттєво свою майстерність. Тобто, є траси досить там цікаві, вроді, але не дуже випаливі. Стосовно Східниці, наприклад, то властиво проїзд таких топів в плані підняття рівня майстерності дуже-дуже серйозна річ, тому що складно. Я сам проїжджав там трасу два рази так в процесі організації. Дуже-дуже цікаві, хитрі місця, насправді дуже важливо правильно прописати, дуже важливо командна робота, властиво штурмана з пілотом тут. Технічна вимоглива траса. Тобто на високому рівні ми плануємо наступного року залучити спортсменів з Прибалтики і з Польщі. Тобто з точки зору спорту там трошки зробимо довші допи, ми готові. З точки зору інфраструктури, тобто харчування, біотуалети, ми цей рівень підтягнемо. Тобто я думаю, наступного року ми тут побачимо довші допи і іноземні екіпажі. Тобто ми будемо в тому європейському напрямку.
Сьогоднішній день, на ці вихідні у нас відбулися вчора змагання чемпіонату України по гірських перегонах. Вчора був цілий день. Сьогодні у нас початок третього етапу чемпіонату України з ралі. Уже відбулися два спецвідрізки на перевалі, який йде на східниці на Борислава. І зараз у нас виходить офіційне відкриття змагань. В цьому місці, де зібралися всі учасники змагань. І після цього відкриття машини готуються на завтра, зранку. У нас виїжджають за межі міста Східниця тут, на околицях. І будуть там спецвідрізки, такі покриття гравій, там таке все. І там будемо їздити цілий день і ввечері, після того, як ми там від'їздимо. Тут же в цьому самому місці, на цьому, як називається, ця арена, відбудеться нагородження. Так що завтра всім бажаючим, приїжджайте, получите задоволення, побачите, хто тут вийде після цих таких жорсткого проходження цих спецвідрізків, бо вони тут дуже такі жорсткі для машини, для автомобіля, так що не знаємо, які в нас будуть втрати, ми будемо надіятися, будемо побажати, щоб приїхали всі, ну як воно вийде, побачимо завтра ввечері. А враження від сьогоднішніх перегонів? Сьогодні ще, вчора були враження набагато такі більш емоційні, а сьогодні в нас таке, як то кажуть, Розвідка боями, як то кажуть. Сьогодні така не дуже воно вирішальний сьогодні 25-відрізка, бо машини їхали на гравійній різдвіні. Це просто таке в нас таке було невеличке тут, щоб люди мали уяву, що це таке тут проходить, бо ми виїжджаємо завтра за місто, не всі можуть побачити. А сьогодні ми побачили, що воно і як, воно і ще не їдять, як то кажуть. Так що ще раз всіх вітаю з таким, що в вашому місті проводиться чемпіонат, третій чемпіонат України. І бажаючим, хай приходять люди, подивляться. Якщо не сьогодні, так ми будемо через місяць біля Львова, таке місто є Миколаїв, у нас буде там четвертий етап.
Так що бажаючі, приїжджайте, підтримайте, получите масу задоволення. Дякую. Представтеся. Я вже такий ветеран, пенсіонер, майстер спорту міжнародного класу, багаторазовий чемпіон, від'їздив дуже багато років в збірні Радянського Союзу. Такий, ну, все одно цю акцію підтримую, показую молоді, що навіть в пенсійному віці ми можемо показувати результати. Ми поки в чемпіонатах, і в одному і в другому, ми поки в призах, і от приходиться боротися, їхати до фініша і боротися за призові місця в чемпіонаті в цьому сезоні 15-го року. Обласної державної адміністрації вас привітає начальник управління молоді та спорту Майборда Юрій Анатолійович. Дякую. Шановні мешканці Східниці, дорогі спортсмени, шановні тренери, шановні судді, організатори, від управління молоді та спорту Львівської обласної державної адміністрації, від відділення Національного олімпійського комітету України у Львівській області. Щиро вітаю нас усіх з проведенням етапу чемпіонату України, етапу Кубка Карпат, з чудового виду спорту, автомобільного спорту, з раллі. Львівщина має добрі традиції з проведення змагань з цього виду спорту. Ми вже замахувалися на етап чемпіонату Європи. Сподіваюся, що він колись і відбудеться на Львівщині. Я бажаю гонщикам, щоб заняття цим улюбленим видом спорту приносило вам задоволення, щоб ви були добрим прикладом для тих, хто ще не знайшов себе в житті, чим йому зайнятися, чим зайнятися таким, щоб було корисним і для душі, і для тіла, і для того, щоб себе почувати добре в цьому в житті непростому. Будьте добрим прикладом, і нехай вам щастить, нехай щастить вам, вам особисто, вашим сім'ям, щоб все у вас складалося якнайкраще, і щоб нас, ми разом добре себе почували в нашій державі під мирним небом. Слава Україні! Дякуємо. Я хочу запросити на маленьке таке свято і привітання двох спортсменів. Це киянина, водія 19-го екіпажу Єрохана Мадима на сцену, та запросити Терешенка Дарію, штурмана екіпажа номер 25. Будь ласка, підійдіть, пожалуйста. Ну, почнемо, напевно, з дівчинки. Ця нагода сьогодні у Даші день народження. Її вітає Чорне Михайло Васильович. І від Автомобільної Федерації України наші щирі вітання. Дозвольте за дорученням Автомобільної Федерації України від всіх спортсменів, від всіх вболівальників, від всієї України привітати цю чарівну гарну дівчину, яка мужньо бореться на великими швидкостями, на великих перевалах нашої України достойно. І важлива річ, вона їде шестиразовим чемпіоном Радянського Союзу, майстром міжнародного класу Олександром Медведченком. І оцей кубок,
Чемпіонський кузок тобі від екіпажу. А від нас квіти і побажання гарного старту і обов'язкового фінішу. І бути переможцем. Дякую. Толіч, який вручить йому посвідчення майстра спорту України. Я щиро вітаю пана Вадима з таким дуже вагомим званням для того, хто спортом займається. Майстер спорту України – це високе звання. І бажаю Вадиму, щоб він зумів ще подолати наступні вершини. Після майстра спорту вище стоїть майстер спорту міжнародного класу, а потім і заслужений майстер спорту. Хай для вас ці вершини звершаться. Дякую. Спортсмени, просимо зайняти свої місця.